Аромат. Все, до побачення. Ай, не цікаво. Кавалки ніякі.
з крупчиками. Посолиться. Вільність тютюни.
Ну, виглядає такое собі. І не ведаю, ці віделка, ці лыжка гэта есть. Так. Віделка, шоколад горький, банан солодкий, довольно солодкий. І шоколад. Цікавий на смак, чим не вичила. Реально добре. маленькая симпатичная.
кран один будет вверху. Накрываю. Мелочь накоптилась, она сейчас выйдет через воздуховод. Руками. Ой!
Угу. Ну, пригожусь. Тільки старожитним способом навчимо здимати пічку. Мгм. Печка хай потухає вже. Ну, Тобто там ну, що, ну. вже випалилося. Капусточку будеш? Трошки давай. Хотів? Да. Вертайтеся.